Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви й досі обдумуєте свої щоденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» в ефірі програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Томас Едісон був одним з найбільш плідних винахідників 19-20 століть. Мало хто знає, що його виключили зі школи через 3 місяці після вступу. Матері сказали, що хлопчик розумово обмежений і навчатись не може. Вона не повірила в поставлений діагноз і почала сина навчати вдома. В 1879 році Едісон винайшов лампочку, якою ми користуємося дотепер. Наступного року він створив першу у світі систему подачі електроенергії. Більшість його винаходів мали практичний характер. Він експериментував, придумував і удосконалював свої винаходи, які досі не втратили свого значення. Кіно, фотографія, акустичні системи, звукозаписні пристрої та багато іншого, чим ми щодня користуємося, зобов'язані своєю появою Едісона. Ризиковано робити категоричні заяви про те, що трапляється, а чого не відбудеться в житті людей. Варнава – один з моїх улюблених біблійних героїв. Видатною рисою його характеру було те, що він не піддавався забобонам у ставленні до людей. Він завжди намагався дати людині другий шанс. Він пішов за апостолом Павлом, коли ніхто не вірив у його навернення, і привів його в християнську громаду. Він не тільки захистив його, а й вирушив з ним у першу місіонерську подорож. З собою вони взяли Марка, молодого сина багатої вдови, що звик до домашніх зручностей. Марко був племінником Варнави. У якийсь момент молодий чоловік, не готовий до незручностей, злякався, впав духом, покинув Павла та Варнаву і повернувся додому. Через 3 роки Павло знову зібрався у місіонерську подорож з Варнавою, і той знову захотів взяти з собою племінника. Це стало причиною розбіжностей, і впертий Павло навідріз відмовився брати з собою хлопця, що колись зарекомендував себе з не найкращої сторони. Але Варнава не піддався тискові, взяв Марка і відправився іншим шляхом. Через 10 років Павло визнав правоту Варнави і написав йому про це. Марко подорослішав, став прекрасним служителем, і Павло просив його прийти та допомогти у служінні. Звертаючись до Тимофія, він писав: «Візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібен для служіння». Сьогодні ми знаємо Марка як автора одного з 4 Євангелій. Можливо, сьогодні ми б не читали Євангелія від Марка, якби на самому початку Варнава не повірив у нього. Просіть Бога навчити вас не засуджувати людей, а завжди давати їм ще один шанс. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти постійно даруєш нам ще шанс у нашому житті виправити наше життя і узгодити його з волею Твоєю. Благослови наші стосунки з іншими людьми, щоб ми могли відноситися до інших так, як ми хочемо, щоб відносились до нас. Благослови нас у всьому, прибудь з нами і будь прославний у нашому житті. Амінь. Пам'ятайте, якщо Бог дає нам шанс, то ми маємо давати його іншим. Вашій увазі пропоную серію уроків «Дивовижні факти». Щоб їх отримати, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!